Добрий день всім, хто дивиться студіо. Мене звати Ірина Марків. В ефірі програма «Діалоги». І сьогоднішньою її темою є підступний COVID-19, який останнім часом розповсюдився багатьма країнами світу і, на жаль, не оминув і нашу. Говоритимемо ми про це з сьогоднішнім нашим гостем Віктором Петровим, лікаром-інфекціоністом, кандидатом медичних наук. Доброго дня вам. Добрий день. Тож, з останнім часом світові ЗМІ, українські, регіональні, вони просто вибухають інформацією про коронавірус. І часом вони розповсюджують і дезінформацію. Скажіть, будь ласка, давайте ми сьогодні в ході нашої розмови спробуємо спростувати або підтвердити навпаки деякі факти. Почнемо з того, що ж взагалі таке коронавірус, які його симптоми і як він передається. Коронавірус – це є зоонозна інфекція. Це означає, що вона циркулювала і була відома з 1964 року. І вона була вперше винайдена в тварин. Тобто ми бачили цей вірус, який циркулює в кажанів, у певних приматів і так далі. Справа в тому, що зараз відбулася дуже така суттєва зміна популяції коронавірусу в тому, що набулися нові особливості його. Він став передаватися не від тварин до людей, а від людини до людини. Такого раніше не було. І ми мали атипові пневмонії, які були з надзвичайно великою летальністю, але їх було не так багато, як, наприклад, зараз. І пандемії не було оголошено жодного разу по цьому питанню. Якщо говорити про структуру вірусу, то вона досить проста. Це є одноланцюговий вірус, який, в принципі, з одного боку просто, а з іншого боку складно, тому що на нього важко виробити вакцину. Ми не можемо попередити його мутацію, яка відбувається кожного дня. Кожного дня, коли інша людина інфікується, цей вірус може модифікувати свій генетичний код. Якщо по-простому, то ми просто маємо розуміти, що відбувся шифт або ссув цього вірусу з тварин на інших тварин, які називаються людьми. І таким чином ми отримали, по суті, збудника, який передається від людини до людини, а не від тварини до людини, як раніше. З 20 листопада 2019 року, коли вперше, вже ретроспективно досліджують, що вперше був інфікований пацієнт, в грудні було реєстровано в Китаї, і вже далі от почався відлік цих летальних випадків, захворівших, ми бачимо, що вірус, він трошки змінює свою структуру. І якщо дивитися на COVID-19, то він вже має два типи. Тип уханський, який був в Китаї, і тип європейський, який уже зараз від нього потерпає Італія і європейські країни. Ми повинні розуміти, що вірус особливий тим, що він має особливу передачу. Тобто, в першу чергу, він є не респіраторним вірусом, а в першу чергу він є контактним вірусом. Тому що ми всім говоримо, що ми повинні обробляти руки, ми повинні мити руки мінімум 20-30 секунд, ми повинні дотримуватися дистанції соціальної для того, щоб між нами був простір. Ми повинні розуміти, що всі поверхні, до яких ми торкаємося, особливо скло, метал, на якому вірус може жити там до декількох діб уже за повідомленнями, ми повинні це враховувати в нашому повсякденному житті. Якщо говорити про порівняння вірусу COVID-19 і респіраторних вірусів, таких як, наприклад, грип, то раніше такі публікації і я особисто робив. Зараз я розумію, що ці порівняння, вони не дуже доречні, оскільки при грипі летальність у нас 4%. При COVID-19 у нас летальність до 4%, 3,7, 3,4, але це в загальному. Якщо зараз подивитися, що відбувається в Італії, то ця летальність, вона зростає. Тому що кількість населення, яке є старечого віку в європейських країнах, значно вища, ніж у Китаї, допустимо. І тому ми повинні враховувати ці особливості вірусу. Кожен раз, коли ми говоримо про те, яким чином він передається, ми повинні пам'ятати, що два шляхи основні передачі – це брудні руки, якими ми можемо до 90-100 разів за день торкатися до нашої бороди, щік, губ, носа, слизової оболонки, очей. Це є основний шлях потрапляння вірусу до організму. Мова не йде про медичних працівників зараз, то мова йде про таких простих громадян, які повинні пам'ятати, що в громадському транспорті, в місцях скупчення, в магазинах, навіть у власному автомобілі, у приміщенні навіть студії, будь-де, він може знаходитися. І для того, щоб він не потрапив у внутрішнє середовище, у нас повинні бути певні засоби захисту. Однак я хотів би попередити, що коли ми зараз у Мукачеві, чи в Ужгороді, чи в будь-якому місці обласному пройдемося і скажемо, дайте нам маску в аптеці, нам її не дадуть.
І це правильно, з одного боку, тому що ці маски повинні бути реквізовані для медичних працівників. З іншого боку, ми повинні розуміти, що сама маска не є елементом 100% захисту. Тому що, по-перше, маски є різні, по-друге, ажіотажний попит привів до того, що маска, яка коштувала 75 копійок або гривню 50, зараз продається по 15, 80, 100 гривень. І це є абсолютно недоречним, тому що це не є панацея від усіх бід. Ми повинні розуміти, що антисептика рук, вона може передбачатися навіть без балончика, вона може передбачатися миттям рук. А маска сама по собі, вона має певну свою класифікацію. Давайте я вам про неї розкажу. Давайте спробуємо. Якщо мова йде про маску, яка захищає найкраще, яка має ступінь захисту від 10 разів, 10 разів захищає, до 50, вона має по класифікатору особливість, і вона може містити таку абревіатурку, яка латинськими буквами позначається FFP3, наприклад. Є масочки, які необхідно використовувати. Це маска для медика. Це маска для тої людини, яка надає допомогу людині, яка 100% інфікована, для того, щоб захиститися. Маска, яку носять медики, вона має максимальний рівень захисту мати. Якщо говорити про те, як її правильно одягати, ми повинні пам'ятати, що ми доторкаємося більшості до внутрішньої частини маски, не до зовнішньої, бо зовнішня може містити на фільтрувальному папері, може містити вірус. І таким чином медик повинен захиститися, це в першу чергу для наших мукачівських медиків, які теж бояться на роботу ходити. Ми повинні її одягнути таким чином, щоб зафіксувати всі зони, де можна потрапити вірус, і захистити свої очі від потрапляння, наприклад, прямої капельної інфекції. Також нам треба захищати руки, але я рукавиці не буду одягати. У такому захисті повинен працювати медичний працівник або людина, яка, наприклад, виконує функції продажу медикаментів або продажу продуктів харчування, або на заправках. Угу. Чому це важливо? Тому що це є теж елемент передачі. Таке питання до вас, перепрошую. Ось ця маска може захистити людину, яка не заражена від потенційних хворих. Так, я зрозуміла правильно. Так, це мова йде про, наприклад, медичного працівника, продавця чи когось. Оце для них дуже необхідні речі. Тому, якщо ми йдемо на вулиці і ми просто одягаємо маску, це є, як вам сказати, елемент превентивний. Він не настільки важливий, коли в нас є кубатура повітря величезна, коли ми можемо дихати скільки хочемо, коли ми можемо тримати відстань між людьми. Розумієте? Якщо говорити про цей вірус, то він не такий, як, наприклад, вірус корі, чи такий, як вірус вітряної віспи, що він дрібненький і він поширюється на величезні простори. Наприклад, якщо пацієнт з корю був би в цій студії, то всі люди, які не мали би захисту, вони би 100% захворіли. І ніякий захист не допоможе в цій ситуації. Тому я говорю так, що цей вірус, він любить великі краплі. Тобто, якщо я чхаю, якщо я хворий, я мушу одягнути маску. Тому що це є захист вас від мене. Розумієте? Я захищаю таким чином бар'єр, я виконую бар'єр між своїми кашльовими якимось краплями до вас, щоб вони до вас не долетіли. От таким чином ми повинні пояснити громадянам, що маски необхідні в першу чергу, номер один, це тим, хто є кашлюючий або хворий. Це тим, хто планує йти в лікарню, і він повинен захистити оточуючих людей від своєї хвороби, захистити медичного працівника і так далі. Хоча ви знаєте, зараз, наприклад, Чехія з сьогоднішнього числа ввела обов'язковий масочний режим для всіх, хто ходить на вулиці. Чому це є? Тому що люди нівелюють і нехтують цими порадами. Люди дуже часто не вважають за потрібне дотримуватися цих рекомендацій. І це дуже боляче, тому що ми наразі не маємо тої кількості статистичної хворих, яку я, як лікар, можу сказати, це достовірна інформація. Та кількість тестувань, які в нас відбуваються, вона дуже маленька. Наприклад, Південна Корея, Словаччина, Угорщина, вони тестують до 10 тисяч громадян в день. 10 тисяч в день. Це означає, що ми теж повинні так робити. Ми повинні ефективно і вчасно на ранніх стадіях виявляти носіїв, щоб їх закрити вдома, щоб наказувати їх штрафами за те, що вони виходять з дому. Бо в першу чергу мова йде про джерело інфекції. Ми не повинні допускати людей, які є джерелом інфекції,
у громадські місця. Ми повинні їм продукти довести, або служби повинні це зробити і так далі. Однак, знаєте, я, наприклад, вчорашній день, маючи 30 пацієнтів за день, 15 із них – це були люди з панічними атаками. Тобто люди, яким не потрібно було приходити в поліклініку. Ні в якому разі, бо вони здорові. Їм не потрібно було ризикувати, бо вони не знають, хто в мене може сидіти в коридорі. І я би хотів таких людей закликати, щоб вони цього не робили. Озвучимо тоді симптоми коронавірусної інфекції, які найчастіше людей лякають. Можна ще таке питання щодо цих людей, що ви сказали з панічними атаками? Як їм діяти, якщо все ж таки вони підозрюють, що в них є якісь симптоми? Їм краще зателефонувати сімейному лікарю і домовитись про зустріч? Так. Алгоритм дій наступний. Якщо ви відчуваєте, що у вас піднялася температура, є кашель, кашель глибокий, сухий, незрозумілий. Якщо ви відчуваєте задишку, тоді в такому разі треба зателефонувати сімейному лікарю, залишатися вдома і дочекатися, щоб лікар приїхав додому. Він привезе з собою пульсоксиметр, апарат, який вимірює сатурацію, насичення киснем організму. Тобто таким чином можна буде віддиференціювати важкість цього стану. І він прийде з своєю, у народі слухачкою називається, стетофонендоскопом, для того, щоб вислухати легеню, чи немає пневмонії в людини. Однак, якщо, наприклад, з лікарем вдалося зв'язати, лікар приїхав, він уже визначиться, що потрібно. Но є дуже багато таких випадків, коли людина телефонує, каже: «Віктор, у мене 37,1. Ви кашляєте? Ні, не кашлюю. Ви себе добре почуваєте? Та ніби нормально, але дуже боюся. Чи не могли б ви приїхати подивитися? Якщо я буду їздити на 37,1 до всіх, то на 2000 пацієнтів, які є у сімейного лікаря на обліку, то скільки мені потрібно часу для цього, щоб відвідати кожного з них? Доїхати, від'їхати, послухати, подивитися. Я подивлюся максимум 10-15 пацієнтів за день. Тому я би хотів закликати громадян не панікувати, слідкувати за тими симптомами, які у нас найчастіше реєструються як відомі симптоми коронавірусної інфекції. Номер один – це є болі і першіння в горлі, які не проходять просто. Друге – це є кашель. Третє – це є висока гарячка, тобто 38-39. Це є гарячка, яка важко збивається. І це є загальна слабкість, і в пізніх випадках або в ускладнених випадках це є задуха. Коли людині не вистачає повітря, не вистачає дихання, яке раніше їй вистачало. Тобто людина не може дихати на повні груди, вона дихає, але залишається відчуття нестачі повітря. В такому разі це є симптоми коронавірусної інфекції. Пам'ятаємо, що зараз є віруси грипу, парагрипу, віруси респіраторні, які теж викликають подібні симптоми. Тому потрібно ці всі питання, якщо дуже турбують, віддиференціювати з лікарем своїм сімейним або з лікарем довіреним. Це може бути лікар, який не є ваш сімейним, але ви знаєте його номер телефона, і він швидше за все вам зможе прокоментувати ці речі. Коли мова йде про людей, які приходять, нехтуючи безпекою інших, я думаю, що таких людей варто наказувати. Тому що коли, наприклад, у мене в коридорі є люди, які прийшли, бо в них, наприклад, є гострий живіт, або в них є серцевий напад, і вони приходять і, наприклад, кашлюючи хворі, без маски, сідають поряд з ними, звісно, що це є дуже велика небезпека. Хотілося би також і заспокоїти, і з одного боку мотивувати людей пам'ятати, що вірус небезпечний для всіх. І для дітей, і для дорослих. А хто в зоні ризику? В зоні ризику найбільший – це є люди, які мають 60+ років. Тобто там виникають ускладнення, і рівень летальності у них від 12 до 17% за даними, які є тепер у європейських країнах. Ви знаєте, що вчорашній день був у нас таким знаменательним, тому що вперше європейська країна обігнала по летальності Китай. При удвічі меншій кількості інфікованих. Тобто ми маємо таку ситуацію у зв'язку з тим, що середній вік у Європі, і в Україні в тому числі, є значно вищим. Тобто у нас є багато старих людей, у нас є багато людей, які є 60+, які є довгожителями і так далі. Тобто ці люди в найбільшій зоні ризику. Також у зоні ризику є ті люди, які хворіють. Серцеві захворювання, ендокринологічні, цукровий діабет, бронхіальна астма та хронічне обструктивне захворювання легень. Цим людям я хочу сказати наступне. Вони повинні лишатися дома при будь-яких умовах. Без варіантів, і хай вони не виграються з цими ризиками. Тому що жоден ризик, жодна прогулянка зайва не буде коштувати так дорого,
як, наприклад, захворіти на коронавірусну інфекцію. Бажано тим людям, які мають найбільший ризик, залишатися максимально вдома. Ті люди, які є молодими, які допомагають, вони повинні це робити теж із максимальними засобами захисту. Вони не повинні наражати на небезпеку кого? Свою бабусю, дідуся. Не треба до них дітей вести на карантині зараз. Тому що з дітьми треба прогулюватися, з дітьми треба займатися. Треба наших стареньких поберегти зараз. Тепер те скажу, що одних налякає, а адекватних заспокоїть. Перехворіють до 70% населення. Тобто, якщо брати Мукачево, орієнтовно 100 тисяч населення місто, то 70 тисяч обов'язково перехворіють. Тепер питання, як ви думаєте, для чого карантин оголошується? Карантин оголошується для того, щоб пікове навантаження, яке буде найближчі 2 тижні, щоб його розтягнути в часі. Тому залишатися вдома потрібно не для того, щоб просто не ходити на роботу, а для того, щоб перехворіти трошки пізніше, коли система буде готова обслуговувати всіх пацієнтів, коли наші сімейні лікарі зможуть активно, швидко лікувати це захворювання в амбулаторних умовах і вдома, а саме так треба лікувати легкі форми. І цей пік, наша задача номер один – розтягнути в часі. На місяць-два до літа, але в будь-якому випадку наша задача як молодих людей, як тих людей, які є активними, які думають головою, які є мудрими, не захворіти зараз. Не можна хворіти в найближчі 2 тижні для того, щоб не створювати додаткового навантаження на систему. Ви кажете, 70 тисяч населення з Мукачева може перехворіти. А може таке бути, що люди взагалі цього не помітять, що вони будуть інфікованими коронавірусом, а й взагалі не побачать? Швидше за все так і буде. У молодих людей, наприклад, у людей, які мають там, це підлітки 16, 18, 25 до 30 років, швидше за все це захворювання пройде перше в легкій формі, а друге, 30% із них не будуть здогадуватися, що вони хворіють. Вони будуть просто у такій латентній формі носійства. Чому важливо тестуватися? Щоб таких людей, які себе добре почувають і які гуляють по Мукачеву, по Ужгороду, по наших містах закарпатських, щоб їх ізолювати в першу чергу. Якщо тестування буде активне, то ви, я, ми будемо знати, чи ми інфіковані, чи ні. А лікар буде тоді знати, кого він повинен обмежити, які епідеміологічні заходи він повинен застосуватися, кого не потрібно пускати на роботу. Тому що є люди, які працюють і сьогодні, є виробництва, які працюють, є люди, які працюють у магазинах, на заправках, в аптеках, в лікарнях, в кінці кінців. Ми теж повинні бути тестовані. Тому якнайшвидше проводити тестування – це задача для любого чиновника вищого рівня, для мера міста, для губернатора, для міністрів, які в нас є. Вони повинні нам дати ці тести, щоб ми могли працювати. Щодо масок, я хотів би підсумувати ще одне. Якщо ми збавимо цей ажіотажний попит, і якщо в лікарнях буде достатня кількість захисних матеріалів, то всі ми будемо в більшій безпеці, ніж ми скупимо і будемо ходити в масках просто по вулиці. Нам треба зрозуміти, що наш сімейний лікар, медсестра, яка надає нам допомогу, вони повинні залишитися здоровими. Тому що, якщо вони не будуть захищені, то дуже мала ймовірність, що вони не інфікуються. Враховуючи, що, наприклад, люди, які приходять у лікарню, вони з більшою ймовірністю можуть бути інфікованими. Тепер боротьба з цими панічними атаками я завжди заспокоюю і пояснюю так. Мережа моїх клінік і мій персонал, який у нас працює, ми всі готові консультувати по телефону. Засоби зв'язку – Telegram, Messenger, WhatsApp, Facebook, будь-які вайбери, ми можемо консультувати людей дистанційно. Ми можемо їх заспокоювати. Частина персоналу, вона тільки цим і займається. Тому я думаю, що варто цю зброю проти вірусу теж обов'язково озвучити, і щоб наші колеги, які мають медичну освіту, які розуміються в цьому питанні, щоб вони все ж таки взяли це на озброєння. Коли виникає мова про легку форму ковід-інфекції, яка підозрюється, розумієте, немає тестів, ми не знаємо, що може відбуватися, то дуже важливо зрозуміти, що специфічних ліків немає.
Тобто фуфломіцини, такі як, наприклад, всякі імуномодулятори і так далі, вони не повинні використовуватися. Ми використовуємо засоби для симптоматичної терапії. Наприклад, висока гарячка, логічно, що потрібно використати засоби для зниження температури. Якщо у людини є кашель, необхідно використати засоби, які полегшують дихання. Якщо людина не може відвідувати вулицю, бо вона інфікована, гуляти, але вона ж може вийти на балкон, вона може відкрити вікно, вона може провітрити в себе в кімнаті і зробити так, щоб був доступ свіжого повітря. Зрозумійте, що у більшості випадків цього буде цілком достатньо. І ця паніка, вона повинна бути контрольованою для того, щоб люди не бігли в аптеку і не скупляли зайві ліки, які навпаки можуть викликати токсичні явища. Багато людей, які загинули, вони займалися самолікуванням. Два випадки в Україні, які сталися смертельні, вони були частково пов'язані з тим, що люди займалися самолікуванням. Все ж таки зв'язок із медиком якимось, із медичною сестрою, з лікарем потрібно тримати для того, щоб хоча б не передозувати той парацетамол, щоб не використовувати засоби антибіотиків на вірус, на який вони не діють, щоб не робити дурниць, які можуть нашкодити здоров'ю, можливо, навіть більше, ніж ця вірусна інфекція. Прошу вас на сам кінець коротко, лаконічно підсумувати, що треба робити людям, щоб не заразитися цим коронавірусом, ну і просто зберігати спокій. Алгоритм дій наступний. Ми всі повинні бути в безпеці і максимально залишатися вдома, окрім певних категорій працівників, які забезпечують життєдіяльність міст і області. Друге, ми повинні бути свідомими і дотримуватися дистанції. Якщо нашу дистанцію в 1,5-2 метри порушує інша особа, не бійтеся зробити зауваження і попросити відійти від вас. Третє, нам маски не потрібні на вулиці поки що, але швидше за все масочний режим буде введений, наш транспорт перестане їздити, і це є правильно, тому що вірус залишається на металічних предметах дуже довго. На руках залишається 10-15 хвилин, але небезпека в тому, що ми не повинні рухати себе за обличчя, ніс, губи, очі. Ми повинні мити руки і антисептиком їх обробляти. Ми повинні пам'ятати, що ці 5 правил допоможуть зберегти здоров'я. Ми не відводимо дітей до наших батьків, бабусь і дідусів. Ми не контактуємо з старшими людьми без зайвої потреби. Ми купляємо продуктові набори тим людям, які не можуть вийти, які хворі, або які нас просять про цю допомогу. Ми не панікуємо і розуміємо, що тільки спільно ми можемо взяти під контроль цю хворобу. Що стосується допомоги медичним працівникам, то я би закликав кожного свідомого громадянина написати смс-ку своєму знайомому лікарю або медику і попросити, можливо, чимось ми можемо допомогти. Чим краще ми будемо готові, тим менше людей буде потребувати термінової допомоги. І все буде добре. Щиро вам дякую за таку інформативну бесіду, за цінні поради. Сподіваюсь, всі наші телеглядачі обов'язково їх дотримуються. Я кажу вам до побачення і кажу до побачення вам, але спочатку нагадаю, сьогодні у нас в гостях в діалогах був Віктор Петров, лікар-інфекціоніст і кандидат медичних наук. Дотримуйтесь карантинних заходів, превентивних заходів і будьте здорові!